так позаду собор Святого Петронію, Сан-Петронію, Святого Петра. Це п'ята за розмірами готична церква, церква в готичному стилі в Європі. Висота складає 45 метрів, ширина 60 і довжина 132 метри. Ну, зараз спробуємо всередину зайти. Тікети чи не тікети, побачимо. Чи знаходиться особливо цінне, бо там ті шипаки зверху, які не по-дівські. Карло по Аппизонію. Ну, я вам скажу, такі простори аж приголомшують. Повідання. Конфесорі. Казали, для фото та відео нам потрібен тікет, білет. Звичайно, зараз підемо купимо. Non, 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 non
От купили білет за 2 євро. Місячний годинник. Зараз я спробую знайти. Бачите, он темна пляма, це сонце. В ньому є отвір. І в певний час він попадає. Бачите, так? Темне. Темне п'ятно з утвором. То сонце. І в певний час воно попадає на ось цю полосу.
Радіо Петро Кунів, і мова сьогодні сум палку, і я викинув сум палку, і зараз трошки пройдемося біля собору цього. Дивіться, туалет. Пахне чисто, акуратно. Папір туалетний є. Да, дуже шкода, що він не працює. Так, дівчата видавлюють воду замість молока. Якісь чортики. Вон хлопчики з риби чи з якихось чудовиськ. Фонтана, хіба що це можна запропонувати. Це що таке? Так, так.
це також собор Святого Петра. Це Сан-П'єтро, а то Сан-Петроні був. Те ж саме, в принципі. Албанці. Ну, парла італіано, ну. Пахне ладаном. Ломбарді, 1497-1537 рік. Теракот. Смерть Ісуса Христа. Чи ні? Христо. Напевно. Як казав козак Вакула, охрені на копійку. Так, вон товариш дракон сидить. Пробуємо дістати камери. Видно, ні? Дракон. А це що? Якийсь барельєф. І чомусь хлопчик. Бля. Це папа римський. Який малюнок на камні цікавий. Thank you.
Quante cose? It's a tropical frog. Piazza della Mercanzia, piazza Tavolo. Esatto. Anche perché qua i piccioni si cagano. Come on up.